Ставок у селищі Базилія Теофіпольського району. Сьогодні він вкритий кригою. Мертва риба досі лежить поблизу водойми. От такого зарибка від карася до карпика, 1,5-2 метри від берега, була просто біла полоса. Зараз нічого не видно, бо просто прихватило воду льодом. Житель селища Олександр Сивак впевнений, до загибелі риби причетна місцева трикотажна фабрика. Вона знаходиться неподалік ставка. Ми підозрюємо, оскільки у нас такого заводу не було, і він вже є, і таких морів риби у нас ніколи. Я з 60-го року народження тут живу в Базилії, у нас такого в житті не бачу. Так. Ну і такої води ніколи не бачив, чорної. Жителька Базилії Світлана Іщук побоюється за подальшу долю ставка. Ставок життєво важливий для всіх людей. Хтось пасе гуси, хтось поїть корови, хтось ловить рибу, купаються діти. Все це пропало. Торік за забруднення ставка штраф сплатила трикотажна фабрика, стверджує селищний голова Євгеній Білоус. Були аварійні скиди, що трохи забруднена вода попадала в ставок. Також приїжджали представники екологічної інспекції. Виявилися незначні порушення, перевищення дозволених норм скидів, на що на директора фабрики було накладено штраф. Причетність до загибелі риби спростовує технолог трикотажної фабрики Леонід Рева. Переконує, що на підприємстві дотримуються вимог поводження з відходами. У нас велика очисна станція. Кінцевим продуктом є технологічна вода. Звичайно, якийсь мінімальний там чи запах, чи колір, він мусить бути, але природнім способом ця вода, потрапляючи в підземні води і потрапляючи в річки, вона очищається. За фактом загибелі риби поліція відкрила кримінальне провадження. Екологічна інспекція досліджує воду зі ставка та встановлює збитки. Було здійснено позапланову перевірку підприємства, яке здійснює виготовлення тканин на території Базилійської селищної ради. Відібрано проби поверхневих вод, а також проби зворотних вод, які скидаються підприємством у водні об'єкти. Якщо встановлять перевищення допустимих норм забруднюючих речовин і доведуть вину підприємства, на нього чекатиме штраф, каже Олег Ліщук. Сума залежатиме від розміру заподіяної шкоди. Юрій Куручка, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.